Протести через вбивство тварин заради шкіри та хутра відбулися у Барселоні. Просто посеред вулиці зо три десятки активістів зняли одяг та облилися червоною фарбою. У такий спосіб хотіли привернути увагу людей до страждань та болю, що їх переживають чотирилапі через примхи модної індустрії. Протестувальники сподіваються, цей перформанс змусить замислитися про свідоме співіснування з природою хоча б частину поцінувачів натурального хутра і шкіри.